Вітаю, друзі! Я Мар'яна Кобеля. Знову запрошую вас прослухати інтерв'ю про секрети успіху громади, а саме Сергіївської громади, що на Полтавщині. І до такої розмови, звісно, що я запросила голову громади Ігоря Лідового. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго дня. Перш ніж ми з вами перейдемо безпосередньо до розмови, я хочу закликати нашу аудиторію уважно слухати, дивитися, ставити питання. Ми обов'язково будемо на них відповідати. Якщо у вас є питання, як розвивати свою громаду, чи уточнюючи питання до пана Ігоря, будь ласка, це вітається. В коментарях до цього відео ставте. Додивіться це відео до кінця, адже ви бачите, що з перших уст маєте перспективу почути дуже корисну інформацію, як розвивати свою громаду. Ну і для тих, хто з нами вперше, скажу, що ви знаходитеся на YouTube-каналі «Час змін». Це YouTube-канал про гранти, інвестиції, проекти розвитку не лише громади, а й загалом. Тобто, якщо вам цікавить питання залучення грантових коштів чи інвестицій, то, звісно, що вам варто підписатися на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Адже щодня ми розміщуємо інтерв'ю з представниками фондів та донорських організацій про найактуальніші грантові конкурси, а також рекомендації експертів, як отримати грант. І якщо вам цікава інформація про гранти для розвитку громади, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, будьте з нами. Ну, а ми продовжуємо, точніше, розпочинаємо розмову з паном Ігорем про історію успіху громади. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, коли була утворена ваша громада? Наша громада була утворена у 2016 році. Угу. Тобто однією із перших ви об'єдналися і почали розвивати її досить активно. Роблю такий висновок, адже наше інтерв'ю це про успіх громади. Нагадаю нашим глядачам, що це цикл інтерв'ю в партнерстві з Асоціацією об'єднаних територіальних громад України, і ми говоримо лише з представниками найуспішніших громад, аби інші громади могли почерпнути позитивний досвід. Бачите, пане Ігоре, я нагадала на початку нашої розмови про Асоціацію об'єднаних територіальних громад. І знаю, що ви увійшли до її складу, стали активним членом цієї громади буквально на перших порах з моменту створення її. Скажіть, будь ласка, як вам асоціація сприяє в розвитку? Ви відчуваєте це? Так, звичайно. Тому що асоціація – це об'єднання однодумців, які мають якусь спільну мету і все роблять для того, щоб її досягнути. Тому, коли спілкуємося із колегами, то ми розуміємо один одного з півслова. От об'єднання однодумців дозволяє лобіювати свої інтереси у Верховній Раді, там, наприклад, в Кабміні, на інших щаблях. І коли це відчуває, наприклад, влада або представники влади, вони відчувають силу в об'єднанні. Тобто кожен по окремості ми менші варті, ніж коли ми об'єднані разом. А в яких успішних кейсах вашої діяльності проявлялася ось ця співпраця позитивно з асоціацією? Найбільш продуктивно виявилася наша співпраця, коли вирішилося питання адміністративно-територіального устрою. І чи буде наша громада на адміністративно-територіальній карті. Адже громада наша невелика, але ми показали своєю діяльністю, що і невеликі громади мають право на існування і на розвиток, якщо вони успішні, якщо в них є ресурси, люди, які хочуть цього. І от асоціація якраз нам допомогла довести у Мінрегіоні, у Кабміні, про те, що Сергіївська громада заслуговує залишитися на адміністративній карті. Ми дуже завдячуємо усім своїм колегам, асоціації в цілому за таку довіру і за таку підтримку. Угу. Давайте перейдемо безпосередньо до тих успішних кейсів, якими ви на сьогоднішній день пишаєтеся і можете з гордістю поділитися цим досвідом, да, впровадження їх в вашій громаді. Можете назвати ось так буквально кількома тезами найуспішніші кейси? А ми зараз будемо по кожному з них більш детальніше спілкуватися. Але поки що просто назвіть, чим особливо пишаєтесь.
Так, ну, по-перше, ми почали свою діяльність із стратегії. Це ще розпочиналося і в кінці 2016 року, тільки ми утворилися у 2017, але ми не замахнулися ще далеку таку стратегію на десятиліття, попробували такий невелику, скажімо, на, до 2020 року. І зараз, коли вже аналізували перед виборами, побачили, що всі, всі плани виконані. Зараз ми працюємо і, думаю, в цьому році приймемо вже на 7 років наступну стратегію, але напрямки залишилися ті самі, що були, тому що життя показало про те, що ми на правильному шляху. Напрямки в нас такі. Перше – це економічний розвиток, і тут ми трьома шляхами такими йдемо. Це кооперативи, це комунальні підприємства і це дрібне середнє підприємство. Другий напрямок – це люди. Або людський капітал, або там подолання бідності, це якість життя людей і так далі. І третій напрямок – це інфраструктура. Це інфраструктура стосується не тільки шкіл, дитячих садків, це і дороги, наприклад, і водогони, і багато чого іншого. Тобто це ось такі головні напрямки. Якщо говорити про конкретні кейси, що нам вдалося за цей час показати або почати, хоча ми знову ж повторюю, будемо розвивати це все, то це в економічному діяльності на створене, наприклад, кооператив Сергіївські ягоди, де двома напрямками рухаються: це молочний і плодово-овочевий. Це два комунальних підприємства, які також одне по забезпеченню воді благоустрою, по ТПВ, друге підприємство спеціалізоване, яке працює з лісовими ресурсами у нашій громаді. Ну, власне, це наш лісгосп, ми його так називаємо. І третій напрямок – це, наприклад, через фонд підтримки підприємництва, через програми підтримки підприємництва, через участь у грантових програмах, які залучаємо для того, щоб підтримати середніх дрібних підприємців. Це їхня підтримка і розвиток людей, залучення їх власне в активне економічне життя. Угу, чудово. Да. Напрямки окреслено. Я навмисно вас попросила дуже коротко на початку нашого інтерв'ю про них заявити, для того, щоб зацікавити нашу аудиторію, адже я переконана, нас зараз дивляться представники різних громад, і серед них є такі, які ще тільки переживають трансформаційні процеси, які щойно об'єдналися в 2020 році. Їм вкрай важлива така інформація від успішних громад. Досвід, почерпнути досвід. Тому зараз будемо детальніше говорити. Хто нас тільки доєднався до нас, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Буде дуже багато корисних рекомендацій. Ну і переходимо безпосередньо до економічного розвитку. Вас зафіксовано в стратегічному плані цей напрямок. І наскільки я почула, у вас в громаді є кооператив з двома напрямками. Так, діяльності. Точно знаю, що не кожна громада створює кооперативи взагалі. Скажіть, будь ласка, що вас підштовхнуло, де ви побачили ці можливості для створення кооперативу, так? І які бенефіти, яку користь відчуває громада від кооперативів? Ну, тут по економічному розвитку усі повинні зрозуміти, особливо сільські громади, про те, що їхнє життя і майбутнє залежить від активності місцевих, економічної активності місцевих жителів. Зрозуміло, і громадської, і суспільної, і політичної також, але ми говоримо зараз про економічну активність. Тобто, коли ми кажемо про, що від цього залежить майбутнє громади, чим будуть більше багатші люди, і чим вони більше будуть створювати бізнесів своїх, тим буде багатша і впевненіше почуватися громада в майбутньому. Тому ми вибрали такий напрямок – це підтримка бізнесової економічної активності жителів. А для цього потрібно було оцінити те, що ми маємо на даний момент. А ми маємо багату природу, ми маємо багаті землі, нафта, газ, ліси, річки, ставки. Це все ми оцінили, можливо, не повністю, але виготовляємо технічну документацію, обліковуємо і так далі, і бачимо, що куди, як ми можемо його використати. Намітили стратегічні плани і пропонуємо місцевим жителям це все використовувати для того, щоб збагачуватися, збазуючись на місцевих традиціях, природних ресурсах і, відповідно, допомагаючи. Беремо конкретну людину, яка має зацікавленість в тому чи іншому напрямку, за руку, грубо кажучи, і пропонуємо їй різноманітні кейси. Чи це
малина, чи це ягоди, чи це сімейне молочне фермерське господарство. І механізми тут можуть бути різні. Або через кооператив, який об'єднався в нас зараз, і діє Сергіївська, наприклад, сироварня, яка закупляє у кооператива молоко, і селяни здають по 9-10 гривень за літр молока, такої ціни, ну, дуже демало я чув, що. І селяни, відповідно, бачать вигоду цю і намагаються ми підтримати сімейні молочні ферми, щоб вони вже тримали не 2-3 корови, а вже 10-20 корів намагаються тримати. Для цього різноманітні є програми в нас. Так само ми говоримо про те, що розуміємо, що зерно, яким займаються фермери, рано чи пізно нічого доброго в нашій громаді не приведе. Це декілька робочих місць, зернові господарства. А от якщо взяти плодово-овочеву продукцію, то тут вже з'являється багато робочих місць, переробка, це додана вартість, збагачення наших фермерів, це додана вартість і лінійка. Тому, наприклад, у цьому році ми почали, прийняли ось нещодавно рішення про передачу частини приміщення, то буде створений центр переробки плодово-овочевої продукції, де вже є у нас обладнання, і будемо докупляти його, це сушарка, виготовлення сушки, і це закваски, це маринування, це, тобто, ну, різноманітні такі продукції. І зараз в нас вже сушарка працювала минулому, наприклад, році, виготовляли, пробували, але бачимо про те, що попит величезний на сушку, ми хочемо ще за грантові, в тому числі, кошти закупити додаткове обладнання і, відповідно, у населення закупляти сировину. Це, тобто, малина, ягоди, це в тому числі там морква, буряки, огірки, ну, і так далі. І тобто з'являється цепочка виробників, які отримують додану вартість через механізм кооперативу. Тобто, хочу що сказати, все заводне зачепляється. Якщо починається Сергіївська сироварня, да, сир, і вона закупляє тут молоко, то з'являються люди, які збільшують поголів'я худоби і збільшують свій достаток. Якщо з'являється збільшення поголів'я худоби, значить збільшується попит на годівлю корма для цієї худоби. З'являється тут, з'являється, тобто економіка в кожній громаді повинна бути більш-менш локалізована, яка повинна працювати сама на себе. Ми повинні брати мій простий рецепт для молодих громад. Голова будь-якої молодої громади, ви підписуєте кожного місяця проплати за харчування для дитячих садків і шкіл. Подивіться, що виробляється у вас із цієї продукції. Яйця, буряки, морква, картопля, олія, часник. І подивіться, що воно може виготовляти і що ви можете закупляти у своїй громаді, а не десь зі сторони. Ці гроші, які ви витрачаєте із бюджету громади, ви на сторону віддаєте, вони нікуди, вони для вашої громади користі не приносять. Якщо ви їх витрачаєте і закупляєте у своїх виробників, це вже інше питання, викладаєте, і вони вертаються вже у вигляді бюджету, робочих місць і так далі. Тобто ми повинні розуміти про, зараз багато говорять, локалізацію української економіки, а ми повинні говорити також про локалізацію власної економіки, місцевої. А для цього потрібно цінити ресурси людей, людські ресурси і природні ресурси. Що вигідно займатися, яку спеціалізацію зайняти у своїй громаді. Тому ось, якщо коротко, так, про економічний розвиток. А для цього, я вже казав, можна різноманітні механізми використовувати. Ми використовуємо кооператив. Кооператив – це тільки механізм, це об'єднання людей, які того чи іншого напрямку займаються. Або інший, наприклад, є ресурс у нас, лісовий ресурс. От, до речі, пане Ігоре, зараз ми поговоримо про лісовий ресурс, якого у вас дуже багато. І в Україні знаємо, що таких громад, в яких лісів багато, є, ну, достатня кількість. І ваші рекомендації, як використати цей потенціал лісовий, будуть надзвичайно цінними. Але давайте ще раз ще поговоримо про економічний розвиток. Наскільки мені пам'ятається, ви наголошували, що ви розвиваєте людський ресурс. Що маєте на увазі? Ну, я завжди так сміюся, кажу, що ми можемо що завгодно зробити, навіть космодром побудувати. Але для того, щоб космодром побудувати, нам потрібен Ілон Маск. Тобто, будуть у нас люди досвідчені, підприємливі і з жагою до багатства, до розвитку, успішності, буде й громада успішна.
Тобто людський капітал, він є основним капіталом для розвитку кожної громади. Для цього потрібно що зробити? Освіта, звичайно, так? Ми ж готуємо людей, молодих громадян нашої громади, щоб вони тут залишилися. А як переконати молоді залишитися тут? Для цього потрібно і створити, по-перше, умови проживання, по-друге, зацікавити у тому і довести їм, що вони можуть самореалізуватися. Тобто жити заможно у цій вдома в себе. А не це зрозуміло. А що ви для цього робите? А для цього ми здійснюємо ряд заходів, ну, наприклад, от, умови, да, проживання для молоді. От в минулому році разом із Міжнародною організацією міграції реалізували проект перетворення це сільського будинку культури у сучасний центр культури і дозвілля. І головним тут не просто ремонт, або ми обладнанням різноманітним там його створив. Але девізи цього проекту будуть: тиші бути не повинно, наприклад. Це, уявіть собі, старий сільський будинок культури, де там населення в бібліотеки не ходить, да, де все пилюкою поприпадало. А ми вирішили не просто їх відремонтувати, а зробити там, щоб життя бурливо. Ми там зробили танцювальний, наприклад, зал, де фітнес-гуртки працюють, де танцювальні гуртки працюють, зробили арт-майстерню, де працює музична школа, і там діти навчаються малювати, ліпити і так далі. Там у цьому зробили атлетичний зал, наприклад, зробили сучасну таку кімнату, музей, але вона одночасно використовується, у нас 5 громадських організацій, і там, власне, зал використовується в їхніх засіданнях. Ну, одним словом, ви використали свій клуб на максимум його потужності, так? Клуб, так, да, але ми не вклали гроші не тільки в стіни, а в людей. Ми використовуємо, наприклад, досить десь до 1 мільйона у позашкільну освіту, мається на увазі, платимо тренерам, платимо в музичній школі, будинку юнацтва там і так далі, це залучаючи людей, готові безкоштовно надавати ці послуги молоді, щоб було куди піти і провести час культурно дозвілля, щоб цей, наприклад, от є в нас 3D кінотеатр також, от ходять, запускаємо найближчим часом, виграли там дуже кошти, є 3D кінотеатр, в тому числі. От давайте поговоримо про те, на які кошти стали реалізовуватися, почали ці проєкти. Я почула, що ви назвали Міжнародну організацію з міграції на початку, так? Я так розумію, що ви активно залучаєте грантові кошти на реалізацію таких проєктів. Правильно я розумію? Так, це кошти, хотілося б більше їх, звичайно, залучати, але намагаємося залучати скільки зможемо. Для цього нас... Дайте поради, будь ласка, тим громадам, які не вірять в те, що можна залучати грантові кошти на розвиток своєї громади. Я особисто знаю декілька голів об'єднаних громад, які тримаються осторонь таких можливостей, вони не ставлять собі за пріоритет в громаді навіть створити такий підрозділ, який буде залучати грантові та інвестиційні кошти. Мовляв, ні, гранти – це десь там далеко, і це нереально, це прерогатива сильних, мовляв, так? Спростуйте, будь ласка, ці міфи, переконайте тих голів громад, які не вірять в те, що гранти – це реальна можливість для розвитку громади. Тут ми говоримо про те, що дійсно показник нашого економічно-інвестиційного відділу – це кількість залучених коштів. Якщо фонд зарплати там складає, ну, скільки там, 1300-400, да, то залучених коштів – це мільйони. Тобто навіть ці цифри ми кожного року аналізуємо. Ну скільки в рік? Мільйонів скільки? Да. Ну, декілька, ну не менше мільйону точно було. Але ну, найбільше, по-моєму, 3 мільйони було залучено. Тобто це такі кошти, якщо вважати на різноманітні проекти. І це ж не тільки гранти, хоча це також важливо, але це ж державні програми, обласні програми. Це стратегія, та сама, про яку я кажу, яка дуже важлива для нас. Це аналіз, економічний так званий профайл, наприклад, ми теж хочемо зараз беремо участь, і, я думаю, зробимо. Де видно наші переваги, то цим займається власне економічний інвестиційний відділ. Він необхідний для кожного голови особисто, тому що йому готують рішення і показують, які правильні рішення приймати. І для всієї громади, зокрема, тому що в нас є в цьому, наприклад, економічному відділі людина, яка займається сільським розвитком. Вона знає кожного фермера,
кожного бджоляра, кожну сімейну молочну ферму і допомагає цим людям отримати, наприклад, дотації від держави. Люди часто не знають, що ці дотації є, а її завдання цієї людини – передзвонити кожному бджолярові чи кожному, хто тримає корів, і сказати, є така програма, хочеш гроші? А той каже, це ж багато бумажок мені писати, а вона каже, та ні, я сама за тебе все зроблю. Тобі тільки прийти, я тобі покажу, розкажу, ти підпишешся, ми разом відправимо необхідні папери і отримуємо. Люди, а скажіть, будь ласка, ось цей спеціаліст, який працює в цьому підрозділі, да? Відділ економічний, так, інвестиційний, так? Ось цей спеціаліст, чи декілька їх, я так передбачаю, що їх декілька у відділі, правда? Вони десь черпали ці знання, ну десь потрібно було навчитися, як працювати з міжнародною технічною допомогою, як залучати гранти, як залучати інвестиції, як працювати з державними програмами. Ті ж кошти, вони стають реальними тільки у разі виграшу. Тобто потрібно пройти певний етап, взяти участь в конкурсній процедурі і виграти. Тобто потрібні якісь спеціальні знання. Ну, в цьому, я думаю, зараз, на жаль, не навчають у університетах, інститутах, тому що життя так швидко змінюється, що навчальні програми, мабуть, не встигають за це. Але це дівчата, які пройшли самостійно різноманітні навчання. Для цього якраз асоціація, завдячуючи асоціації, організовується ці навчання. Так званий проектний менеджер. Це, як правило, під цією назвою всі семінари і всі навчання, тренінги звучать. І от уявіть, що наші дівчата вже працюють, ну, 4 роки, так? То 4 роки це досвід. Які, набувають досвіду, так. Так, які самі беруть участь у написанні цих програм. Вони вже знають про те, де, яка програма, що потрібно писати, які слова, як організувати, як виграти. З кожним роком цей досвід збільшується. Тобто, дійсно, якщо починати йти, то дойдеш. А якщо не хотіти цього, то шукаєш причину, щоб не робити цього. Але це варто того, для того, щоб залучати великі кошти і економічно розвиватися. Не пожалійте, кажу головам, які тільки ставлять. Я знаю, що є громади в Україні, які залучають в рік до 100 мільйонів на різноманітні проєкти. Це і тверді проєкти, і м'які проєкти. Тобто ми з ними ще будемо спілкуватися і роз'яснювати нашій аудиторії секрети їх успіху. Зараз ми спілкуємося із Сергіївською громадою, паном Ігорем, головою громади, про секрети успіху. І хочу наголосити ще раз, от ви, пане Ігоре, говорите, що у вас є спеціальний відділ, який займається залученням грантових та інвестиційних коштів. І правильно ви зауважили, що, на жаль, в Україні ніхто не навчає, ну, в вузах цьому не вчать, як працювати з міжнародною технічною допомогою, як писати грантові проєкти. Спасибі асоціації, що дає такі знання, асоціації об'єднаних територіальних громад, звісно. І до слова, користуючись можливістю, скажу, що Центр розвитку «Час змін», який я очолюю, проводить школи з написання грантових проєктів. Тому, якщо ви представник новоутвореної громади, у вас є потреба створити в себе в громаді такий підрозділ, навчити людей, як працювати з грантами та інвестиціями, будь ласка, в описі до цього відео є посилання на нашу школу з написання грантових проєктів. Навчимо, роз'яснимо, які фонди, що надають, яку допомогу, навчимо писати проєкти. Як ви бачите, пан Ігор наголошує на тому, що це обов'язково повинен бути такий підрозділ в вашій громаді. І з тієї практики, от ми спілкуємося з головами успішних громад, абсолютно кожен голова говорить про те, що у них в громаді, у вас в громадах є такі підрозділи, які пишуть проєкти. Тобто запорука успіху – мати такий підрозділ в себе в громаді. Так, пане Ігорю? Так, так. Переходимо до наступного блоку, який я запланувала з вами проговорити. Знаємо, що ваша громада багата на ліси, на лісові угіддя. І ви мені вже так поза ефіром сказали, що у вас 200 гектарів такого безгосподарного лісу. Це суттєві площі, так? 180 гектарів лісосмуги. Тобто ці всі ліси, потрібно їх використовувати потенціал, так? Скажіть, будь ласка, що ви робите з такою можливістю? Тобто ви використовуєте його? Як?
Так, коли утворювалися, ми в першу чергу оцінили наші можливості, в тому числі природні ресурси. І от багато хто говорить, ми громада, яка знаходиться на нафтовій газові. На нашій території працює підприємство нафтогазовидобувної промисловості. Багата громада. Ну, на жаль, ці ресурси вже вичерпуються, нові свердловини тільки плануються будувати, але дійсно це десь відсотків 40 різноманітних податків від нафтогазового комплексу надходить. Але ми розуміємо про те, що це вже буде не завжди. Тому що нафта, газ вичерпується, ми бачимо, все двигається до того, рухається до того, що потрібно думати про відновлювані джерела. І коли бачимо про те, що проблеми з водою виникають, про те, що бачимо проблеми виникають з кліматом, то тут вже потрібно задумуватися, дивлячись наперед, на десятки років вперед. І інколи недоліки, це як у узбіччя, ви, можливо, знаєте, на півночі України, в сторону від великих автомагістралей відійти, і побачите, як позаростало узбіччя. Що інколи вже до сел не доїдеш, тому що у нас дерева ростуть вже на узбіччях, і вони вже завалюються і не дають проїхати до віддалених сіл. І це недолік, але цей недолік можна перетворити на перевагу. Тобто уявіть собі, що це ресурс, це біологічне паливо, яке можна використати в тому числі для опалення. Для опалення приміщень, для опалення сільських дитячих садків, шкіл, для населення. Його можна переробити в щепу, його можна переробити в пелети. Якщо це дрова, його можна використати як дрова. Можна зробити з нього дошки, можна зробити меблі, можна зробити різноманітні вироби з дерева. І це перетворюється тоді із недоліку, перетворюється у можливість переваги. Так, так. Да. І особливо це стосується північних регіонів України. Ми от північ Полтавщини знаходимося десь у центрі. І в нас, коли проїхатися, то величезна кількість аварійних дерев, так звані, наприклад, осокори, які падають і інколи загрожують життю людей, здоров'ю, вони... То, пане Ігоре, я так думаю, що ця проблема, вона не лише в вашій громаді. Багато громад в Україні мають такі лісові території, площі, масиви, так? І ця проблема їм знайома. Але як перетворити проблему на можливість, на перспективу? Дайте, будь ласка, таку покрокову інструкцію. Що ви з цим зробили? Так, якщо коротко говорити про ліса, то в нас вони не врегульовані деяким чином в законодавстві. Процедура, наприклад, оформлення земельної ділянки під цільове використання як лісових ресурсів, дуже довга і нереальна, щоб її пройти. Ми сподіваємося зараз, наприклад, на те, що Верховна Рада прийме закон, де нам за межами передадуть, і ми зможемо впорядкувати нашу землі за межами населених пунктів і розділити їхнє цільове призначення, в тому числі на лісові ресурси. І от ми зараз говоримо, що першою такою можливістю нам розпоряджатися посадками, тобто деревами, лісами, не лісами, а лісопосадками, це було в законі, називається там про рейдерство і так далі, десь 1,5-2 роки назад він був прийнятий. І там з'явилася можливість або створити своє комунальне підприємство спеціалізоване, або віддати ці ресурси в приватні руки, тобто землекористувачам полів, які межують із цими посадками. Який варіант ми вибрали ви? Ми вибрали варіант створити своє спеціалізоване комунальне підприємство. Так. Ми його зробили все відповідно до законодавства. І не буду зараз довго, там в асоціації також на сторінці, здається, наш досвід є. Ми досить детально розповідали, як що потрібно зробити, і якщо є в когось бажання таке, я готовий поділитися цим досвідом, тому що, я так розумію, тут розмова по цьому напрямку може не одну годину, я можу розповідати. А ми переадресуємо нашу аудиторію, кого цікавить вирішення цієї проблематики, і ви хочете почерпнути більше досвіду, тобто, ну, Сергіївської громади, так? Зануритися в процес, як відбувалося це у вас, так, пане Ігоре, то ми переадресовуємо в описі під цим відео, є посилання на
сайт Асоціації об'єднаних територіальних громад, можете знайти там інформацію. Правильно я розумію, там є ця інформація, так? Так, да, досить успішний досвід, угу. Там є у нас досвід також. І завершуючи цю тему, чи просто хочу от сказати, що ми зараз безкоштовно опалюємо дитячі садки, школи. Тобто паливо у нас безкоштовне, якщо кажуть, його ж спиляти, гроші, зарплати і так далі. А от я знову повертаючись до недоліків, до переваг. От уявіть аварійні ці дерева, яких дуже багато на нашій території зарощився. Його потрібно утилізувати. Тобто його фактично потрібно там на смітник десь викинути, чи я не зрозумів. А так ми його ліквідували, небезпечно аварійні дерева ці, і спалили у котельнях у школах. Тобто, виходить, двійна вигода. Ми зробили певний благоустрій, і ми опалюємо цими непотребом, скажімо, вже відходами цими, опалюємо дитячі садки, там школи, клуби і так далі, економлячи на газові. У нас поряд із цими стоять і газові котельні, але ми вже ось четвертий рік їх не використовуємо. Тобто це мова йде про енергоефективні проєкти, які реалізовуються у вас в громаді, і не потрібно залучати інвестиційні кошти, грантові, всі ресурси у вас ось на долоні. Тобто це безгосподарські ліси, які ви використовуєте і відмовились від нас, так? Поки безгосподарські ліси ми не використовуємо, тому що для того, щоб їх використати, потрібно пройти процедуру, про яку я кажу, ми їх взяли під охорону. Зараз бездумне використання цих лісів, хто завгодно може зайти, порубати, нікому заяву поліції написати. Тому ми вирішили взяти їх під охорону. І зараз спеціалізоване комунальне підприємство має право поліції написати заяву на виробників, тих, хто вирубує. В перспективі ми хочемо їх оформити, ці ліси, у нашу власність, і цьому підприємству передати, яке б займалося лісо. Вже господарської діяльності. Але щодо лісосмуг, наприклад, і територій інших, ми виготовили лісопорядну документацію, ми отримуємо лісорубні квитки, ми підв'язали у єдину електронну систему лісових ресурсів України наше комунальне підприємство, і в нас на кожну машину дров або на кожне ділове дерево є чіп електронний, і кожен людина, громадянин, встановивши програму, може перевірити, де ці дрова взялися, хто їх отримає, які кошти і так далі. Тобто ми включені в наше підприємство єдину систему електронного обігу лісової деревини. Тобто це підприємство, ще раз повторюю, воно спеціалізоване, і фактично це діє так само, як державний лісгосп, на таких самих умовах, на таких самих правилах, і так виконує всі ці зобов'язання. І вони використовують, щоб не було зараз, розумію, коментарі можуть різні бути, вирубують лісосмуги, палять, скільки воно буде коштувати і так далі. То це виготовлена лісопорядна документація у нас харківською лісопорядною експедицією, яка зробила нам план поводження з цими лісосмугами на 10 років, науково обґрунтувавши їх. І кожна лісосмуга має свій план. Де, наприклад, відновити, насадити, де була, наприклад, двохрядка лісосмуга, потрібно чотирьохрядку її зробити. Де навпаки, ліс зайшов у ріллю, і нам потрібно його у межі виділити. Де аварійні дерева, де дерева омилою пошкоджені, де вже які досягли свого граничного віку, що з ними потрібно. Кожна лісосмуга це вимічуються ці всі дерева, підписуються відповідні акти. І затверджуються відповідними органами і так далі. Тобто це дуже, я можу довго розповідати, але просто хочу довести цим, що це не просто захотів, пішов, вирубав. Тут діє ціла система поводження, і вона досить ефективна. Як працювати в цьому процесі? Я пропоную громадам безпосередньо зв'язуватися з вами і виходити на пряму комунікацію, і щоб ви напряму ділилися своїм досвідом. Але так, для зацікавленості мусили проговорити це питання. Пане Ігоре, я знаю, що коли заходить мова з Асоціації об'єднаних територіальних громад України про успішні кейси фермерства, то в приклад приводять вашу громаду. У мене до вас питання: як розвивати фермерство в громаді? І чи це може здійснити кожна громада, ну, в кого, звісно, є ресурс?
Так, в нас фермерство, ми говоримо про різне фермерство. Фермерство є це від 1000 гектар, а є і від 2 гектар, так можна називати фермерство. І тут дійсно ми говоримо про фермерство різне. Є молочне напрямку, овоче, плодове і зернове. І в нас присутні на нашій території різноманітні форми фермерства. Але знову ж ми зацікавлені у поглибленні переробки. І тому підтримуємо ті фермерські господарства і ті селянські господарства, сімейні молочні ферми, які не просто вирощують зерно і продають його, а ті, які здійснюють інші напрямки діяльності і здійснюють переробку своєї продукції, тому і цим самим додаючи додану вартість до своєї продукції, збільшуючи свій прибуток і відповідно створюючи робочі місця. Тобто, як би ми не назвали ті фермерські господарства, які від 1000 гектар, або це будуть агрохолдинги, як ми їх часто називаємо, які також діють на нашій території. Але 1000 гектар зараз в наших умовах це, ну, мабуть, максимум це 10 робочих місць. І то це розуміти в сезон. Для чого це я не вважаю великим успіхом в нашій громаді, коли ми використовуємо з таким чином землі. Але в ту ж чергу 20 гектар малини можуть забезпечити у сезон 100 чоловік роботою, і причому гарними заробітками. Тобто це також, і причому, якщо переробити цю малину або заморозити її, або вона органічна, ця малина, де за кордон можна її продавати. Це хороші прибутки, і в тому числі для цих фермерів, які тут займатися. А як ви підтримуєте фермерів? Ну, в першу чергу землю, наприклад, роздаємо для овочівництва і плодово-ягідних культур. Ось два роки ми по цьому напрямку діємо і говоримо. Друге, це я вже говорив про те, що створюємо центр переробки цієї продукції у сушарка, там, наприклад, да, і засолка, і так далі. Третє, це ми говоримо про те, що в збутку, де було молока, там, наприклад, от є сироварня, є своя Сергіївська пікарня, там, наприклад, які також купляють цю продукцію, щоб фермерам були куди збувати по нормальних цінах свою вироблену цю продукцію. А у вас фермери використовують грантові можливості? Ми так залучаємо для фермерів, наприклад, зараз активно механізм кооператив. Тобто кооператив подає грантові можливості, а далі вже всі люди користуються цими коштами або там обладнанням, яке знаходиться в цьому кооперативі. Тобто не виділяємо якимсь чином одного фермера, і щоб він, ну, наприклад, тільки для нього гранти. Так? А які проекти стали для вас реальними, для кооперативу? Грантові маю на увазі. Ну, обладнання ми, закупили. Реальними, ну, тут не грант, це програма Полтавської обласної ради, Полтавської обласної державної адміністрації щодо підтримки агропромислового комплексу. І ми отримали, залучили свої кошти, вклали, і десь на півмільйона ми закупили обладнання. Для кооперативу. Це сушарка закупили, яка працювала світом у нас, і це виробництво згущенки і зберігання молока закупили. Зараз теж це все працюється. І таким чином, двома цими напрямками ми заохотили, щоб люди вдома в себе, наприклад, навіть дрібні особисті селянські господарства, їхні абрикоси, сливи, вишні, там, наприклад, вони мали куди їх здати. Воно в нас інколи нема куди їх здати, тому воно під ногами пропадає прямо. А зараз селяни взяв відро два назбирав, нехай невеликі гроші, але на сушарку відніс, і він вже отримав якусь невелику копійку, якщо є бажання далі займатися. В планах це розширити все, і щоб вже селяни займалися замість картоплі, вже садили клубнику чи малину і отримували більший відповідно прибуток, а не просто здаючи за безцінь цю саму картоплю. Тобто кожне, я казав, у нас особисті селянські господарства до 2 гектар і грядки ці великі, це ті самі фермерські господарства, які в Польщі, там, наприклад, до них фермера 2 гектари, так і вже вважається фермером. А в нас це грядка до 2 гектар вважається для своїх потреб. Там. Чому не зробити ефективним це господарство, особисте селянське, і зробити полив, зробити там культури, які перероблялися б у варення, там, у, наприклад, я кажу, як варіант. І отримати з цього доходи, чи в сушку цю саму, чи в інше. Тоді ж додана вартість більша і здавати вже не за копійки, є куди його зберігати, як що робити. Тому саме головне ціна на цю продукцію селяни зацікавлення. Для цього ми робимо центр цієї переробки. Так само, як ми зробили із сироварнею. Зробили сироварню, ціна на молоко 9-10 гривень. Уже селяни з кожної корови можуть отримати
кожного дня, ну там декілька корів, але вже в нас є кожного дня, отримує там 1000 гривень у день, прибутку отримують селяни. Є такі, так? Слухайте, ну от заслухалася вас, ще хочеться сказати, молодці. Молодці, так, що відчуваєте оцей вітер змін, ідете в ногу з часом, використовуєте кожну можливість. Я так розумію, що ваша громада є самодостатньою, результативною, дієвою, і кожен житель вашої громади відчуває і пишається тим, що живе в такій громаді. Я вам дякую, пане Ігоре, за те, що ділитеся з нами своїм досвідом. Я так сподіваюся, що ті, хто нас зараз дивляться, прислуховуються до ваших порад і вже собі занотовують, фіксують, як же ж можна використати ті можливості, які є безпосередньо в громадах. Ну, резюмуючи нашу розмову, я закликаю представників різних громад, подивіться собі під ніс, як кажуть. Всі можливості, ось вони тут, ліси, ресурси, земля, люди зрештою. Ну і звісно, що використовуєте грантові можливості, інвестиційні можливості. Як це зробити? Дивіться на нашому YouTube-каналі, ви ж підписалися, я сподіваюся, тому що на ньому ми розміщуємо інтерв'ю з представниками фондів, безпосередньо з тими, хто оголошує грантові конкурси, хто надає вам таку можливість отримати грант на розвиток своєї громади. Тому підписуйтеся, будьте з нами, буде корисною для вас ця інформація. Я, пане Ігоре, вам щиро дякую за розмову. Сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося, можливо, і в форматі онлайн, а можливо, і ні. Ви нам будете постійно розповідати про нові свої проєкти в громаді на її розвиток. Дякую вам. Дякую вам за розмову, було дуже цікаво. До побачення. Спасибі, навзаєм. Всього доброго.